Вже у випускних класах, десь так у класі 10-му, мені почало здаватися, що насправді я люблю цю похмурість. Люблю опускатися в пітьму, на саме дно душі, лежати там набухлим від горя трупом, просяклим тривогою і безсиллям. Тепер я розумію, що і музика, яку я обирала, точніше, яка мимоволі приходила до мене, була похмурою і диявольською саме через цей настрій. Перед випускним у школі мені було так херово, що я майже зважилася врешті покінчити життя самогубством. Випускний вечір відбувався прямо у шкільній їдальні. Чим довше я дивилася на кольорові кульки і серпантин, яким прикрасили цю обридлу їдальню, тим більше ненавиділа я весь світ. Застілля швидко почало набирати обертів, а я непомітно вийшла з зали і піднялася на четвертий поверх. Звідти я вилізла по драбині на дах школи. Якраз заходило сонце. І чим нижче воно опускалося, тим тривожніше мені робилося, тим безпораднішою почувалася я перед своїм внутрішнім станом. Я сіла на парапет і стала дивитися на захід. Сльози самі лилися мені по обличчю, розмиваючи дорогий, зроблений заради цього вечора в салоні краси макіяж. Я по-особливому гостро відчула можливості цієї хвилини і подумала, що саме зараз прекрасна мить, аби стрибнути головою донизу. Я задовго міркувала над цим. Хвилини давили на мене, ніби присипали ґрунтом, ніби час сам вирішив мене живцем поховати під своєю вагою. Я страшенно злякалася, коли зрозуміла, що ця думка була моєю, глибинно моєю. Я збрехала собі, що тут надто низько, що можна просто зламати хребет, не померти, а залишитися калікою. На парапеті я викурила 5 цигарок, одну за одною. Коли я дивилася вже на згасаючий слід від сонця, моє серце болісно фонило, немов заведений мікрофон. Уже в напівтемряві я покинула дах в абсолютному трансі і якось повернулася до святкової зали. А там вже напилася так, що отямилася тільки під крапельницею в лікарні. На відміну від моїх колишніх однокласників, котрі ще довго потім не могли забути моїх вибриків на випускному, я нічого не пам'ятала. «Лорна, – зветься Алік, – а ти пам'ятаєш, коли ти усвідомила його вперше? Як це було?» «У класі, може, 8-му. Просто одного дня я зрозуміла, що мій страх – має конкретне місце проживання. Він живе у мене в кімнаті. Тому я так боялася прокинутися вночі, коли вже мама спала. Боялася, що він, воно, покажеться. Цього я боялася найдужче – побачити його в лице. Стан жаху, в якому я жила, негативно позначався на моєму здоров'ї. Але він натомість одночасно стимулював мене у розвитку. Я багато читала, лазила в інтернеті, качала звідти різну дивну музику. Мене приваблювало все темне, похмуре. Throbbing Gristle, Psychic TV, Coil, Soviet France, SPK, музика сили. Я зрозуміла, що, незважаючи на свій страх, теж можу бути сильною. Особливою фігурою для мене став Мерлін Менсон. Коли я курила траву і слухала його,
Тільки моє пекло не було вогняним, хоч деколи я відчувала, як горю. Я знаю, яке пекло насправді. Воно темне і нестерпне, воно подавляє. І головне, з нього немає виходу. Потім був кетамін. Він виводив мене з пекла на якийсь час, спочатку. А далі він просто водив мене там з одного кола в інше, ніби щось перестало дозволяти мені перетинати межу пекла. Кетамін спустошив мене, а я зрозуміла, що для мене на тому світі порятунку не буде. У кетаміні я зустрілася з ним лице в лице. Воно темне, могутнє, його не зупинити. Його присутність викликає жах. Воно поселилось поряд, у порожній кімнаті. Там був тільки голий паркет і вікно. Проти вікна висів образ Богородиці. Я з дитинства боялася цієї кімнати. Те, що воно поселилося в кімнаті, де молилася мама, було для мене вершиною мук. Коли в хаті, крім мене, нікого не було, а особливо пізно ввечері, можна було почути, як воно ходить по своїй кімнаті. Репить паркетом, торкається стін. Інколи воно виходило в коридор. Коли це ставалося, хотілося кричати від страху. Я гризла кулак, щоб не зірватися. Мама нічого не помічала, хіба що теж деколи бачила кошмари. Вона розповідала, що в одному з таких кошмарів вона зайшла в ту кімнату і стала навколішки перед образом помолитися. Коли раптом відчула, що в кімнаті є ще хтось, крім неї, чорна рідина почала текти із-під плінтуса. Мама казала, що стала молитися сильніше, аж поки не прокинулася. Потім вона приводила до нас священика. Він посвятив ту кімнату, але мені було ясно, що це нічого не змінило. Мама успішно вдавала, ніби все гаразд, але чомусь відтоді молилася тільки у себе в спальні. Коли я поступила в універ, моє життя змінилося. Я мало часу проводила вдома. Тусувалася з неформалами, вони навчили мене, як бухати, щоб не ригати. Більшість моїх друзів вважали себе, бодай, якимось боком причетними до чорнокнижництва. Але тільки один із них, чиє ім'я я пообіцяла забути, навчив мене чогось толкового. Це були два прості правила. Будь чесною і роби тільки те, що хочеш. Я стала жити за цими правилами. Мало кому це сподобалось, але на той час я вже зрозуміла, що сенс мого життя не в тому, аби подобатись іншим. Зате я відчула, що тепер маю моральне право добиватися того, що хочу. Неважливо, якими способами. Головне – бути чесним. Тоді можна робити, що хочеш. До цього Лорна говорила всім і нікому особисто, а тут дивиться прямо на Йостика. Якби ти, геморойчик, прислухався до цих слів, ти би зовсім по-інакшому пережив те, що Жанна пішла від тебе. Але ти не хотів бути чесним, ти хотів подобатися. Ти не заслужив мати її. Я кинула тобі виклик, і ти застяв прийняти його. Йостик враз червоніє. «Не пизди, сучка!» – вигукує він. «Ти не знаєш, через що я мусив пройти!» «А ти не матюкайся при дівчатах!» – раптом відповідає Лорна. «Тобі вже пізно захищати себе. Вже все в минулому». Того дня, коли я привела Жанну до своїх так званих друзів, я справді хотіла того, що заявляла. Хотіла, щоб вона, Лорна киває на мене, стала вільнішою. Але все зайшло.
Поки ми верталися із того побоїща, я відчувала, що воно майже взяло мене. Я розуміла, як тупо попалася на його замануху. Думала, я зроблю тебе вільною, а насправді я довела тебе до краю. Я зрозуміла, що коли ще трохи попуститися, воно просто війде в мене назавжди і заволодіє тобою. Тому я вирішила кінчати з цим. Ми зробили це на Новий рік, бо саме в ту ніч я відчула це воно ближче, ніж будь-коли. Ми піднялися на дах моєї дев'ятиповерхівки. Цей сюжет, підйом на висоту, аби з неї стрибнути у провалля, постійно уявлявся мені як єдиний можливий вихід із ситуації. Я намагалася завершити сценарій, замкнути якесь порочне коло. Жанна боялася не менше за мене, правда? Вона теж відчула тоді його. Ми стали на сам край парапету, взялися за руки і десь о третій ранку за Києвом стрибнули вниз. Хазяї квартири, на чий балкон ми впали, викликали міліцію. Нас у наручниках забрали в машину, але виявилося, що Жанна зламала собі ногу. Я заробила тріщину на великому пальці ноги. Нас завезли в лікарню, а через кілька днів, коли пересуди про наше самогубство поширилися серед знайомих, мені подзвонив Йостик і сказав, що хоче зустрітися. Він і розповів нам про фестиваль самогубців. Я думала, йобане чмо покинуло мене. Після нашої спроби самогубства воно не з'являлося. Вчора воно війшло в мене і ледь не забрало туди. Сьогоднішньої ночі не пережити нікому. Йостик гмикає. «Та ви тут всі, я бачу, скоро послання з Марса ловити будете, якщо й далі будете в тому ж дусі продовжувати». «Люди», – він хитає головою, – «люди, хоч якісь крихти розуму у вас залишилися? Чи ці два інопланетяни вам зовсім голову задурили?» Алік на цих словах аж підскакує. «Які два інопланетяни?» – питається він. «Ти і Лорна, дурню!» Але Алік не реагує на образу. Він притискає до губ руки, його очі бігають, він щось швидко-швидко мудрує. «Все сходиться», – бурмоче він Йостику, – «все сходиться. Ви підтвердили мої здогадки». «Які ще здогадки, чорт забирай?» «Ви, Йостику, обмовилися, сказали, ці два інопланетяни зовсім голову задурили. Так і є, так воно і є, два інопланетяни». «Боже, якщо це дійсно...» – Алік розхвилювався не на жарт. «Якщо це дійсно так, тоді ми всі у справжній небезпеці». «Аліку, поясніть нам, що робиться», – озивається Віра. Алік починає, наче поривається злетіти. «Послухайте, друзі, ось що. Мені снився нині віщий сон. Я вже давно не мав віщих снів, ще відтоді я їх умію добре розпізнавати, ці сни, вони такі дивні, їх не сплутаєш. А цей сон, друзі, був особливо тривожний. Мені снилося...» Ми прислухаємося уважніше. Поволі, ледь не пошепки, Алік продовжує. «Снилося, друзі, що я сиджу біля намету, як оце зараз. Ви всі спите, а я сиджу сам і дивлюся на вогонь. І раптом помічаю, навпроти мене стоять двоє високих людей, натуральні велетні. Вони одягнуті в лижні костюми, стоять нерухомо і дивляться на мене. Я намагаюся роздивитися їхнє обличчя.
Мені здається, що вони чимось відрізняються від людських, тільки неясно чим. Придивляюся до одного і бачу. Лице його закрите чимсь схожим на шалик. Темно-зелений шалик закриває усе лице, аж під очі. І раптом кмітую. А це ж не людські в нього очі. Білки вкриті темно-зеленим ворсом, немов плюшеві. А посередині цих плюшевих очей мені робиться жахно. Я усвідомлюю, що на їхніх лицях немає ніяких шаликів, то самі вони вкриті зеленим ворсом, наче мохом. Я бачу, як вони водять своїми ворсистими плюшевими очима, і мій жах стає таким нестерпним. Десь у глибині мене забилася думка, що це тільки сон. Я зо всіх сил хотів прокинутися, але не знав, як це зробити. У відчаї я жбурнув у цю пару першим, що було під рукою, буковим поліном, і прокинувся у холодному поті, а серце калатало, мало не вискакувало. «І що в цім кошмарі віщого?» – питається, скептично озивається Йостик. «Ці істоти, вони реальні. Лорна, їх опис нагадує тобі твоє «воно»? Навіть не описово, а суто асоціативно, за відчуттям. Ну, як те, що ти описав, воно чомусь лякає мене. Можливо, і нагадує. От, бачите? І це наснилося мені якраз тоді, коли, як нам розповіла Лорна, це її воно опинилося дуже близько до нашого світу. Практично дихало нашим повітрям, висловлюючись поетично. Хіба ніхто з вас не помітив, що поруч нас, відколи приїхали ви з Лорною, присутнє щось неясне? Вам, Йостику, так не здається? Посудіть самі. З'явилися ви з Лорною тоді, до великого вогню на відкриття, і тут якийсь бідолаха падає в багаття лицем. На ранок до нас приходять дівчата, збирають гроші, бо хтось із хлопчаків упав із водоспаду, зламав стегно. Потім Лорна взагалі розтовкла голову якомусь піцикові, невідомо за що, і мені ледь щелепу не розгаратала. Надвечір довела до істерики Жанну. Я відчуваю, що є стихії, які кружляють довкола неї у причинній сфері. Я бачив проекції цих стихій у тім своєму сні. Ось що я хочу вам сказати. Ці істоти якраз і є координаторами. Алікове лице від напруги побагровіло. «Блін, точно!» – вигукує Лорна, її очі палають так само, як Валіка. «Я теж це зрозуміла. Координатори і воно – це одна й та сама сила. Точно збігається. Безособистісна, з чоловічим відблиском. Але тоді це повний кошмар. Тоді нам справді не вибратися звідси». Алік дивиться на Лорну. Зараз між ними контакт. «Значить, вони хочуть нашої смерті?» – питає він. «Виходить, так», – відповідає вона. «Значить, воно хоче нам влаштувати справжній фестиваль самогубців». Алік ствердно киває. Лице його стає суворим. «Я знаю цей тип нечисті, вона дуже підступна.
У Даниїла Андрєєва в «Розі світу» їх називають «ісвами». У нашій брамфатурі вони шукають слабких людей, аби ввійти в них і діяти через них. Ці істоти якраз і є справжніми координаторами нашого зібрання, а ми якраз і є ті слабкі люди, котрі відгукнулися на їхній клич смерті. Все сходиться. Ісви якраз працюють у причинному полі, їм таке зібрання організувати раз плюнути. Адже, погодьтеся, тут скрізь явно бачиться містика каузального. Навіть у тому, як ми всі отримали запрошення. І справжній центр нашого фестивалю – це Лорна. А от так немає, розумієте? Це я їх вигадав, я. І фестиваль цей, його теж організував я, а не якісь ваші демони. Не може бути, каже Алік, не вигадуйте. Йостик криво посміхається. Окей, раз тут вже всі почали душу вивертати... Я теж трохи у стриптиз пограюся з вами. Тут уже мої коліжанки трохи розповідали, які в нас непрості стосунки по життю склалися, тому я вдаватися в деталі не буду. Розкажу з місця достатнього, аби ви уявили собі, що ж насправді відбувалося. Попрошу присутніх не ображатися. Я просто переповідаю факти і свої почуття, як то все було. Отже, коли прийшла есемеска від Лорни про те, що вона забирає Жанну собі, я не повірив своїм очам. Але, пам'ятаю, одразу ж відчув страх. І те, що я відчув страх від цієї ахінеї, як це так, вона забирає собі Жанну, далебі злякало мене ще більше». Я відверто не розумів, що коїться. Тільки-но я познайомив Жанну з Лорною, як уже над ранок вони приповзають п'яні, нічого не пояснюючи до мене в хату. Потім так само без пояснень пропадають. Жанна поводить себе як несповна розуму, а я нарешті отримую цю фатальну есемеску від Лорни. Я ніколи не кваліфікував Лорну як об'єкт, що здатен викликати страх. До цього наші стосунки були винятково нейтральними. Ну, а до Лорниного інтенсиву з кетаміном вони взагалі були теплими і навіть зворушливими, якщо про Лорну можна говорити як про людину, здатну до жіночності. Поведінкою вона більше нагадувала хлопця, і тільки зрідка я бачив у ній прояви якоїсь лютої, неприйнятної для мене агресивної сексуальності, яка в мене асоціювалася з жінками-членами СС, чи просто із жінками з членами, з чимось таким мати справу з чим збитково для психіки. Кілька разів я мимоволі ставав свідком того, як Лорна психічно катрупила людей, що ступили їй поперек дороги не з тої ноги. Хоч це й було важке видовище, відверто кажучи, при цьому я захоплювався її силою. У глибині душі я радів, що доля добра до мене, і я з нею по один бік барикад. СМС-ка ж та означала... Вона знову збирається взяти те, що, на її думку, належить їй. Виступити проти, перейти їй дорогу, опинитися по інший бік барикад. Признатися, я так розхвилювався, що кілька годин не міг знайти собі місця. Телефон Жанни не відповідав. На смски вона теж не реагувала. Я хвилювався. Десь о пів на другу ночі мені прийшло повідомлення з телефону Жанни. «Більше не пиши мені.
Я перечитав його разів, може, з 20, так наче сподівався отримати з цих кільканадцяти літер ще хоч кецик інформації. 10 по 2 я викликав таксівку і поїхав у Лорнен район. Її вікна були темними. Піднявся, подзвонив у двері і почув, як після 3-го дзвінка хтось підходить до дверей. «А Лорну можна?» «Забирайся к чортовій матері, сука, блядь, спати не дають», – відповіли мені грубим жіночим голосом. То була Лорнена мати, якої я боявся не менше, ніж її доньку. О 3:30 ранку я знову був вдома. Знічев я поставив музику і зварив собі кави. Яскраве, зовсім не інтимне світло лампи на кухні робило приміщення незатишним. Послідовно спливали асоціації з приймальним покоєм, з лікарняною палатою, з операційною і врешті з моргом. Я збагнув. До моїх голих вікон терміново потрібні штори. Як тільки залагоджу цю ідіотську ситуацію, поїдемо з Жанною на базар, купимо красиві штори. Отже, о 4-й ранку я пив каву, дивився на голі шиби у вікнах. І тут згадав, як одної ночі до всирачки перелякався, коли в тінях та відблисках шиб мені привиділося обличчя Лорни, котра буцімто стояла на балконі. Від цієї згадки мені стало моторошно. Далі я вже допивав каву, стараючись більше не задивлятися на вікна. І чим більше я уникав поглядів у той бік, тим тривожніше робилося в душі. І тим чіткіше, мати рідна, тим чіткіше мені уявлялося, що ось погляну, а там і справді буде стояти Лорна з опущеними плечима і вдивлятиметься в мене своїми важкими очима, як тоді. Я вийшов з кухні, не помивши горня, бо злякався, і поспішно заліз під ковдру. Наступного дня я пішов на роботу невиспаний. Весь день був схожим на задовгий вечір. Час від часу припускався дрібний дощ, як буває у жовтні, і від його одноманітного шамотіння і примарного світла мене переслідувало відчуття, наче я так і не прокинувся зі сну. Напади безпричинної радості і гарячки змінювалися в мене на приступи нудоти і холодного поту. Я повертався до написання Жанні есемесок, типу «Як справи, мала? Чому не пишеш? Коли приїдеш?» Отож, по вікнах офісу з монотонним шумом сік дощ. Приглушене освітлення мого робочого столу починало навіювати спокій, а коли моя рука торкалася п'ятки трави у кишені джинсів, дика бравада охоплювала мене, і тоді я уявляв собі те, що трапилося, як дуже смішну пригоду з елементами містики. Казус, можливо, середньовічну байку. Уявляв, що Лорна – це зла чорна королева, яка забрала мою лапуську до свого замку, зачаклувала її, наобіцявши цілий світ і ковзани, а я – ніхто інший, як благородний месник-лицар, якому судилося ці чари розбити. Після недоспаної ночі щось монументальне вижалося мені в нашій банальній, в принципі, ситуації, і свій безбашений героїзм я виливав у затяжні повідомлення Лорні, все менше і менше фіксуючи у свідомості їх реальність. Простіше кажучи, я слабо розумів, що... Особливо сподобалась мені остання, по-чоловічому проста, рішуча і категорична. Я пішов на офісну кухню, зготував собі чаю і вийшов з паруючим горням на невеликий пожежний балкончик, де зробив пару хапок дусту зі штахети.
Я міг не турбуватися, що мене хтось помітить. Я знав, що крім мене періодично покурювали ще два співробітники і наш зав. Не знаю, правда, чи робив він це на роботі, але не в тому річ. Сьогодні був такий день, що, здавалося, мене помістили у паралельний вимір. Хоч і я всіх бачу, і сам наче на виду в усіх, однак ми, як і вони, не перетинаємося. Почував себе привидом. Дощ барабанив по бляшанім піддашку. Іскристі краплі падали на арматурні поручні балкончика. Все набрало особливого забарвлення і контурів, хоч я ще не курив, а тільки взяв горбатого до рук. Зробив затяжку другу, зрозумів, що торкнуло, причому не слабо, ой, в натурі не слабо, і сказав собі підніс: «Первий пішов». Мобіла завібрувала. Прийшло якесь повідомлення. Воно було від адресата 777, напевне, з інтернет-клубу. «Це ти тішся, бо скоро все закінчиться для тебе. Я тобі поробила, Лорна». Спочатку я не в'їхав у зміст послання. Потім, коли в'їхав, спробував закритися, не знаю, як іще це описати, зробитися недоступним для інформації за допомогою відчуття, ніби Лорна належить одному світу, світу людей, а я іншому, світу привидів. Але не втерпів. Перечитав повідомлення ще раз і з деякою навіть панікою виявив, що Лорна тут, теж у цьому світі привидів. І її слова та дії навіть більше пристосовані для цього ірраціонального часу сновидінь, в який мене закидує від недосипання, від накуру та ще в такий день з притлумленим світлом, як це нині. Я збагнув, що перебуваю на території суперника, а ще утямив, що затіяв прикру кашу. Дома у поштовій скринці лежав конверт без адреси відправника. Наплічна сумка, що я тримав за шлейку в одній руці, була важкою від продуктів. Я поклав листа до кишені і відкрив його вже в квартирі. В конверті виявився принтскрін з Google Earth, супутникова фотографія, на якій якраз помістився центр міста, квартал, де я мешкаю, і той, де мій офіс. Водостійким маркером мій будинок було позначено чорною точкою і стрілкою з підписом «Йостек». Все це діло гарно обрамлене пречудовою пентаграмкою і кілька приголосних поруч «ШБТЗДХ». Я знав, це був прийом із магії, яку вивчала Лорна. Свою команду такий маг мав записувати у зашифрованому вигляді, викидаючи голосні. Здогадатися, що там було закодовано, не складало труднощів, щоб ти здох, і знак оклику. «Іди нахуй, відьма», – сказав я вголос і показав кілька факів невидимим істотам довкола мене. «Отже, запара. Нахріна я перший почав? Це ж який напряг тепер буде?» Вона мені оголосила війну. Можливо, я ще зможу виправити ситуацію і провести переговори. Якщо не дружба, то хоча б якийсь статус-кво. Сідаю я на табуретку, стикаючись із думкою, що кухню маю на Який жалюгідний тон ввечері після тих хоробростей, що вдень. Лорна любить, коли їй лижуть нижче спини. І саме в цю хвилину я відчув,
що морально готовий трохи прогнутися, трохи лизнути, аби лиш не вступати у це виснажливе протистояння. За якийсь час пройшла наступна серія. Курілу отримав от Лорна. Отвіт «да» от Йостик. Тоді іди нахуй зі своїми вибаченнями от Лорна. Усе ясно, думаю собі, але відповідати вже не маю сил. Курілу аркуш з персональною анафемою і побажаннями всіх благ роздратовано зминаю і жбурляю до мийки. Поки я готував собі їсти, думки крутилися довкола них – Лорна і Жанна. Лорна плюс Жанна. Я міг тільки уявляти собі, чим вони там займаються в цій брудній лорненій халабуді. Щодо моєї педантичної, як дехто бажає, любові до порядку і чистоти, Лорна висловилася в тому сенсі, що це від сексуальної закріпаченості. За допомогою банана вона запропонувала вдовольнити мене так, як, на її думку, я підсвідомо хотів, але не наважувався попросити. Такі провокації характерні для Лорни. Господи, що вона узріла в Жанні? Які приховані інстинкти вирішила допомогти їй вивільнити з підсвідомості? Вперта і всезнаюча, вона мене дратувала на відстані. У серці нив розпач за Жанною. Зрадили. Від цих думок, або від недосипання, або на відхідняку від трави, в мене розболілася голова. Щось давило на мене. Вимкнув музику, щоб розвантажити психіку спокоєм. Велика порожня квартира дзвеніла підводною тишею. Про те, щоб догнатися недобитою п'яткою, не могло бути й мови. По накуру я легко роблюся тривожним. Зараз же моя хата була втіленням моїх дитячих страхів перед порожніми мовчазними приміщеннями. Лорна перешкоджала мені зануритися в постканабінолевий спокій. Я був переконаний, що зараз ця руда відьма щось там ворожить проти мене. Майже відчував це. Це діяло мені на нерви. Ні, не тому, що я насправді вірив у ці речі. Якраз навпаки. Воно так діяло тому, що я в них не вірив. Мене бісило, що у них вірила Лорна. Вірила в якусь алогічну маячню. Виводила мене з себе цими своїми туманними багатозначними фразочками. Цим багатозначним менторським тоном. Ніби вона щось пізнала, ніби вона щось пережила, і ніби вона після цього причина і основа. Мене напрягало те, що саме зараз Лорна може сидіти у себе в кімнаті, у цій брудній блядській норі, насилати на мене своїми магіями розмаїті нещастя й немочі. Яке вона має право? Дратувало навіть не те, що вона мені бажає зла, а те, що вона бажає мені довести, що вона непохитна у своїй вірі, десь у такому плані. Просто вона не реалізовує себе в іншому, говорив я собі, тому й намагається комусь щось довести. І все ж її впертість мене дратувала і лякала. Її нахабство мене дратувало і лякало. Дратувала і лякала її потрясаюча абсурдність. Ірраціональність, чорт, забирай. Віра в те, що вона прямо зараз на мене може якимось чином впливати. Лорна, ти, слухай сюди. Якщо ти думаєш, що ти мене цим затравиш, ти глибоко, глибоко помиляєшся, бейбі, сказав я вголос. І замовк. Тишею відповіла мені квартира. Я усвідомив, що це стерво таки здійснило щойно вплив на відстані, змусило мене відреагувати на її безглузді, хай там їм грець, спроби вивести мене з себе. До біса, вона таки вивела мене з себе. І зразу ж наступна думка – спалити листівку. Це було геть алогічно.
У старому відрі, що там стояло, я підпалив папір і спостерігав, як він горить. Заради Бога не вдихни тільки цього диму. Це буде фатальною помилкою. От чорт! Думка ще більш параноїдальна, але я моментально відсахнувся від летючої кіптяви. І так розізлився, що з усієї сили вдарив ногою по балконній решітці. Зараза, чому я піддаюся цьому? Ці всі інфернальнощі не мають на мене впливу. Я залишив папір дотлівати і покинув балкон. Голосно сказав порожній кухні: «Ці всі інфернальнощі не мають наді мною сили. Я в це не вірю». Від звуку свого голосу і тиші хати мені стало боязко. Наступного дня на роботі у моїй приватній поштовій скринці був мейл від Лорни. 93, знак оклику. «Уродам перевед. Вчора вночі я присадила на твою хату демона, стихія води 723. Він тепер буде в тебе жити. Короче, сам побачиш. Якщо думаєш, що з цигілою це шутка, ти глибоко помиляєшся, Емор». На що я відповів лаконічно й не без гумору: «Демон? Ахуєть, дайте 2%. Шпрехензі ідиш, кіш мінтухи з бейбі». Дома я передусім зачинив двері на балкон, звідки добряче налило дощу. Я завжди, коли йшов з хати, залишав двері на балкон відчиненими. Люблю, коли в квартирі свіже повітря. Але то було влітку, а тепер, коли почалися дощі, буду закривати. Поки витирав підлогу, встиг відчути, що в хаті якось задуже сиро. Я збагнув 2, ба навіть 3 фішки. Третя була далебі найприємніше. Я куплю собі на зиму олійний обігрівач і буду всій тепломережі показувати великі факи. А перші 2 думки стосувалися головно того, що на дворі вже холодно, тепла вмикати ще не збираються і що не варто сподіватися на милість від ЖЕКу. А треба поставити в хаті колонку, щоб мати гарячу воду завжди, коли потрібно, і цим самим збільшити кількість факів у бік комунальних служб на 50-60%. Раптом мені страшенно захотілося спати. Тягар дня давався в знаки. В мене буквально заплющувалися очі. Повіки стали важкими, мов свинцеві ляди. Це затертий вираз, але скільки в ньому правди життя. Я зрозумів, що коли й надалі сидітиму за столом і куритиму, то просто відрублюся тут же і, ймовірно, згорю. Тому я придушив у попільниці сигарету, насилу змусив себе роздягтися, накрутив будильник на 5 ранку, щоб устигнути прибрати в квартирі, і провалився у пітьму. І відразу прокинувся. Ніч злетіла, мов мить. Верхнє світло у спальні чомусь горіло. Напевне, з вечора я був такий сонний, що забув погасити, так і ліг. Наступної секунди я вже стояв на кухні, геть не пам'ятаючи, як там опинився. Тут теж горіло світло і панував безлад. Все було поперекидане догори дном. Холодильник відчинений і вимкнений з розетки. Якісь старі засмерджені продукти, подібних до яких я ніколи не тримав у себе в морозильнику, валялися на підлозі в калюжах талої води, на столі, в мийці. У відчаї я глянув на годинник, але так і не розібравши, котра година, почав хаотично прибирати. Знову натягнуло сирістю з балкону. Чорт, я ж пам'ятаю, що закривав двері на цей балкон. Що на біса коїться? Я почав гарячково згрібати гори.
розвернувся туди, і мене стьобнув жах. На балконі стояла Лорна. Це від неї віяло холодом. Вона вхопила мене за руки, які в неї довгі-довгі руки, і почала тягнути до себе в холод. Мене спаралізувало. Я не міг поворухнутися, тільки відчував, як поступово німіють, затерпають передпліччя, плечі, горло. Коли я відчув, як вже німіє язик, перетворюється на мокру дерев'яну колоду в роті, отут нарешті я прокинувся. Зубами я стискував край півковдри, геть мокрої від моєї слини. Я почав роздирати занімілі від довгого лежання на них руки, розтирав щоки, вуха, шию, все тіло затерпло. Світло не горіло. Я побіг на кухню, двері на балкон зачинені, холодильник теж стоїть, акуратно працює, помитий ще на минулому тижні. Але все одно чіпкий жах зі сновидіння не відступав від мене. Я тілом фізично продовжував чути на собі погляд Лорни зі сну. Я повмикав світло у цілій хаті і включив телевізор. Годинник показував 1:30 ночі. Та в мені клекотав такий гормональний ураган, що я не міг сидіти на місці. Щоб якось викинути з себе цей шал, упав на кулаки і почав віджиматися від підлоги. Взагалі-то я віджимався від підлоги в кращому випадку раз на тиждень, а то й два, нехтував цим. А тут без перепочинку я відтиснувся 60 разів, поки руки не обламалися згинатися. Знайомий розказував, що схоже буває після стрибка з парашутом. Зразу після приземлення в організмі бушує стільки гормонів, що можеш віджиматися як машина. Їй-богу, тоді я віджимався як автомат. Я вже був упевнений, що не засну. Здавалося, ніби в хаті стоїть той самий сирий туман, що й у вісні. У квартирі й справді було прохолодно. Я переконав себе, що варто бодай спробувати заснути, хай зараз це і виглядає абсурдним. Накрившись двома ковдрами, я моментально заснув. Але хоча таких кошмарів я більше не бачив, сон не приніс мені заспокоєння. Я прокинувся на ранок геть виснажений, розбитий, ба ледь не хворий. Очі сльозилися, мужньо примусив себе піднятися з ліжка після другого дзвінка будильника і пішов у душ. Там я пригадав свій кошмарний сон і сам собі не повірив. Приготував гірку ранкову каву і під звуки радіо кілька хвилин попивав її, обпікаючи губи, дивлячись на жовті дерева за балконом. На вулиці знову сік дощ. Я відчув гостру потребу послухати щось бадьоре і життєствердне, наприклад, глюкозу. Як я шкодував у ці хвилини, що не додумався купити собі її альбом. Просканував радіочастоти. Зазвичай я старався слухати щось менш попсове, рефлекторно уникаючи російськомовних каналів. А тут відчув, що душу готовий продати за одну веселу пісню глюкози. І дякувати Богу, чи кому я там збирався продавати душу, втім я матеріаліст, я її таки знайшов. Викрутив звук на максимум і спробував пропустити настрій співачки крізь себе. Женіха хотіла, вот і залітіла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Від цих дурнуватих слів мені стало набагато краще. Я відчув, що готовий дивитися в суворі очі дійсності з тим же оптимізмом, що й ця блондинка, женіха хотіла, вот і залітіла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Зі мною раптово почалося таке, про що в гороскопі жовтої газети могли б написати «Вкрай небезпечний кризовий період вашого життя, все просто валиться з ваших рук, остерігайтесь і не втрачайте пильності 24 години на добу».
небезпеки і підстави, а також засади і западло чекатимуть на вас усюди. Не беріться ні за що нове. Ви увійшли у темну смугу своєї долі і навіть не сподівайтеся щось змінити. Ваші спроби тільки розширять горизонти метафізичної жопи, в якій ви опинились. Ваші колеги по роботі не розуміють вас, а кохана людина знайде собі іншого. Усвідомте, що ви мудак, і покайтеся, поки не пізно. Ідіть у бібліотеку і читайте класиків. Якщо це не допоможе, прийміть яду. Я без надії пробував видзвонити Жанну. Складалося враження, ніби вона поміняла картку в телефоні. Її домашнього номера, як це не смішно, я не знав. У мене залишався варіант – піти до Жанниної домівки і підстерегти її там. Але, з іншого боку, якби Жанна хотіла цього, вона б сама далася чути. Зрештою, не тримаєш її Лорна на ланцюгу. Уявилася картина, яка змусила мене здригнутися. Лорна посадила Жанну на ланцюг і годує її з миски на підлозі. Час від часу виводить на прогулянку теж на ланцюгу. Бррр. Щось я вже надмір демонізую Лорну. Згадався недавній кошмар і подальші обставини, достойні того, щоб демонізувати кого і що завгодно. У мене почалися серйозні неприємності в офісі. Раптом виявилося, що переді мною непочатий край роботи, яку я, на думку заввідділу, мав зробити ще минулого місяця. Один за одним почали давати збої алгоритми, які я склав для документообігу, і це придавлювало мене ще і ще одною плитою. Я не міг нормально виспатися. Мені здавалося, що я підчепив якийсь вірус, який уже ось 2 тижні як не може розродитися нормальним викидом токсинів, а потихеньку труїть мене крихітними дозами, як Наполеона на острові Святої Гелени. Ночі були важкі, наповнені стражданнями і неясним хвилюванням. На ранок я прокидався виснажений, ніби й не спав. Днями я, як ніколи, гостро відчував, що не маю з ким поспілкуватися. Зазвичай я проводив перерви на обід з колегами по відділу. Але зараз наближався кінець місяця, у кожного був свій яврал, і нема дива, що нікому до моїх проблем не було діла. Тому я сам ішов у найближчу корчму швидкого харчування і з'їдав там обід, перше, друге і тістечко. Старався харчуватися калорійніше, навіть попри загальну заклопотаність. Колеги помітили і казали мені, що я змарнів за останні тижні. Я не міг позбутися ірраціонального почуття, ніби довкола мене витає деяка затхла підвальна аура, сирий холодок, що глибоко проникає у кості і не дає зігрітися. Я на силу проганяв відчуття горнятками гарячої кави, яку пив тепер літрами. Сонливість чи то хронічна перевтома ніби накривали світ товстою пеленою, крізь яку я мало що бачив. Катастрофічно падав зір. Я пов'язував це з нелюдськими обсягами часу, що я його проводив біля комп'ютера, оптимізуючи систему обліку, документообігу, поставок товарів. За дози опромінення, які я ловив у ці дні, сидячи перед монітором, мені мали б дати посвідчення ліквідатора аварії на ЧАЕС. Вдома, у своїй улюбленій, випищеній і, курва, абсолютно голій і незатишній квартирі на 4 кімнати, я старався проводити якомога менше часу. Тепер ця квартира давила мені на психіку. Мене брала тривога, а ночами при вимкненому світлі зі мною не раз траплялися напади паніки. Я прокидався в поту, не пам'ятаючи конкретно, що мені щойно снилося. І тільки кислуватий металічний присмак в роті навіював смутні образи чогось задушливого, глевкого, потойбічного.
Нерви мої були вже достатньо розхитані, коли я зустрів на вулиці Лорну і Жанну. Ми торкнулися плечима на вулиці, інакше я би й не помітив, що це Жанна переді мною, якби за лікоть її настирливо не тягнуло щось худе і руде. Передусім я побачив, що Жанна змінила свій стиль. Вона була у довгому чоловічому шкіряному плащі з нашивкою гірських стрільців СС на рукаві і у химерному старушачому береті мишачої барви. Бездумне синьо-зелене обличчя Жанни викликало в мені приступ безсилля перед світом. Вони обидві були на ізміні, скорше за все, якісь таблетки. Лорна виглядала збудженою, а Жанна мовчки дивилася на мене якимись не своїми водянистими очима. Страшно було бачити її в такому стані. Вона нагадувала мені ходячого мерця. Кольнула думка, що вона може скоро померти. «Ну, як там справи?» – першою спитала Лорна. Я був у такій прострації, що просто кивнув.